Тікали від вогню, рятували травмованого з-під завалів та надавали першу медичну допомогу. В Ужгородській школі номер 20 провели День цивільної оборони. Навчити дітей оперативно та злагоджено реагувати в надзвичайних ситуаціях сюди прийшли представники ДСНС, Червоного Хреста та навчально-методичного центру цивільного захисту. Приймали організаційний досвід і директори 26 інших навчальних закладів Ужгорода, аби надалі провести аналогічні навчання у своїх школах. Більше розкаже Вероніка Мороз. Три короткі сигнали, і вихованці школи організовано виходять на спортивний майданчик. Їхню школу охопило умовне лихо. Діти тікають від пожежі. Одного з учнів витягують з-під завалів і надають йому невідкладну домедичну допомогу. На виклик прибувають і рятувальники, які швидко приборкують вогонь. Так екстремально у 20-й школі проводять День цивільного захисту. На подвір'ї майже 6,5 сотень учнів. Молодші з цікавістю спостерігають за старшими, які в свою чергу одягають захисні костюми та допомагають постраждалому. Я дізналася, як треба рятуватися від пожежі. Мене найбільше зацікавило, що як давали першу допомогу. Я вважаю, що ці заходи нам потрібні, так як в житті може статися будь-яка ситуація. І це заради нашої безпеки. Навчитися надавати першу медичну допомогу, якщо людина знепритомніла або при опіках і так далі. Як людину треба в ситуації спасати, що робити треба, якщо, наприклад, пожежа станеться. Мені розказали, що в пожежній машині має бути дуже великий шланг, щоб тушити пожежу. Потренуватись надавати першу допомогу школярі могли на отаких манекенах. До них вишиковуються довгі черги охочих. Всі від малого до великого прагнуть на практиці застосувати теоретичні знання, здобуті на уроках. Допомагають їм у цьому представники Червоного Хреста. Ми навчаємо школярів серцево-легеневі реанімації, відповідно масаж серця і вентиляція легень, різні види травм, зупинка кровотечі. Більше зацікавленість проявляли, звичайно, старшокласники, тому що у них є такий гарний предмет, як основи охорони здоров'я, валеологія. І, звичайно, вчителі відгукнулися на нашу пропозицію про те, щоб ці уроки проводилися на манекенах. Напередодні навчання на спільній нараді зібрали директорів ужгородських шкіл. Їм представник ДСНС розповідав про необхідність проведення застережних заходів у всіх навчальних закладах міста. Спільно освітяни спробували створити уніфікований план заходів цивільного захисту. Ми попробували разом розробити, скажімо, повністю пакет документів, який необхідний від наказу від початку навчального року до кінця навчального року завершення. Це плани дій, це удосконалення, це невізірувані ланки, формування, які необхідні, не дай, якщо щось виникне, якась природня або відповідно ситуація в навчально-виховному закладі. Результатами навчання залишились задоволеними не тільки освітяни та їхні вихованці, а й представники ДСНС, Червоного Хреста і навчально-методичного центру цивільного захисту. По даному заходу все було зроблено злагоджено, всі знали свої обов'язки, перш за все це обслуговуючий персонал мається на увазі вчителі, знали конкретно за яким сигналом, від якого згідно плану евакуації повинні бути виводити учнів, куди, на яку безпечну відстань і так далі, тобто спрацювалося відмінно. Вже цієї п'ятниці в більшості міських шкіл проведуть аналогічні навчальні заходи, до яких також долучаться представники Державної служби з надзвичайних ситуацій.